Відповідальність за майбутнє наших дітей і відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми разом багато що зробили в парламенті. І на цьому вічі ми поговоримо про те, що зроблено, що робиться і що буде робитися. Але нам треба підняти велику народну хвилю. Цей режим боїться тільки людей. Ми сьогодні зібралися тут разом для того, щоб показати з одного боку владі, але основне – показати один одному, що нас багато, що ми сильні, що ми можемо, і що саме ми з вами будемо будувати майбутнє України. Для цього ми тут, і для цього акція «Україна, вставай, іде всією Україною». На жаль, сьогодні в Чернівцях немає Віталія Кличка, але він з нами, і він з кожним із вас бореться і буде боротися за те, щоб майбутнє України було достойним для усіх українців. Тут присутня партія «Удар» Віталія Кличка, команда Кличка. І ми зробимо все для того, щоб Україну більше не збиткували, щоб над українцями не знущалися. Я знаю, що ми зробимо, тому що ми всі разом. І опозиція разом, єдина. І громади всіх міст єдині. Слава Україні! Слава Чернівцям! Шановне товариство, ми вже 5 міст, великих міст нашої держави об'їхали. І ми бачили різне. Ми бачили багато людей у Вінниці. Ми бачили піднесення молоді в Ужгороді. Ми бачили патріотичний сум у Львові. Ми бачили енергію в Івано-Франківську. Ми бачили у Тернополі. Багато людей, які вийшли на вулиці, і які випромінювали свою енергію і бажання побороти цей режим. І сьогодні, тут в Чернівцях, ми відчуваємо оцю атмосферу. Атмосферу повстання, атмосферу незгоди проти цієї банди, яка очолює випадково, але вже 3 роки українську державу. І ми дійсно ідеологічно різні 3 політичні сили. Кожен з нас сповідує різний світогляд. В кожного з нас є своя програма, в кожного з нас є навіть своє бачення інше часом завтрашнього дня. Сівши, подивившись один одному в вічі, переконалися, що зараз найважніше є для України. Для України найважніше – це зберегти українську державу, яку вони нищать
оці представники так званого донецького кримінально-олігархічного клану. Вони принижують національну гідність і свідомість, топчуться по тому, що ми українці і ми би мали бути господарями на тій землі. Щойно у Чернівцях завершилася акція «Вставай, Україну». Чернівці – це шосте місто, де відбулася така акція. До Чернівців приїхали Арсеній Яценюк та Олег Тяглибок. На жаль, через свою хворобу не міг бути Віталій Кличко. За різними оцінками, у Чернівцях акція зібрала понад 5 тисяч людей, незважаючи на дощову погоду.